Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми знаходимося в Сумській області і ми дообладнуємося на АТО ССМ-35 під зернові культури. Цю сівалку ми робили зимою під просапні, восьмирядно, ось там спокійник залишився. Тепер ми дообладнали на 35. Перенесли всю систему назад. Баки підприємство виготовляло самі з незавідчої сталі. Ємність виходить 3000 літрів. Ось наша система. Фільтр грубої, фільтр тонкої, насос, гідропривод від трактора. Тут у нас знаходиться робочий орган. Струбка наша, яка буде нити. Далі в нас все тут. Господільник запіданий ззаду. Тут у нас знаходяться тройники, які встановлені шайби. Заправний кран виведений назад. Ось секція одна ще залишилась. Трубка, виходить, лє перед насінням, тобто насіння лягає в нас на рідке добриво. Далі я хочу вам показати баки. І комп'ютер керування. Ось. Комп'ютер керування у нас знаходиться. Spraymate 2. Дуже простий користання. Вид з кабіни такий. Зараз продемонструю вам пробувку. Власне, як виливається. Шланги, не подумайте, що ми там не підв'язали, будуть встановлені насінні проводи, тут вони телескопічні. Трактористам ми дали чашки, вони самі їх підв'язали, як телескопи ще не встановлювали. Ось такий у нас агрегат. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.